Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання в ефірі проект «Акцент». Одна із найбільших торговельних мереж в Україні АТБ уже тривалий час в епіцентрі скандалу. Що саме відбувається і кому це вигідно, говоримо у наступні 15 хвилин. Мої співрозмовники – журналіст-розслідувач Олексій Станчевський та Олег Кравець, ветеран АТО. Пане Олексію, моє вам вітання. Вітаю. Вітаю, Олеже. Вітаю. Пропоную розпочати з того, кому це може бути вигідно. Французи у такій ситуації кажуть «Cherchez la femme», «Шукайте жінку». Зважаючи, Олексію, з вашого журналістського розслідування, ви стверджуєте, що шукати треба чоловіка, більше того, народного депутата. Так? Давайте про це більш детально. Кому це вигідно? Я хочу повернутися передусім до іншого французького вислову, повернемось до наших баранів, бо на даний час ситуація виглядає саме таким чином. Хочу нагадати, що в кінці минулого року і на початку, в січні 2017-го, я зі своїми колегами провів журналістське розслідування. Ми, можна сказати, просочилися у пул чорних медіаекспертів, які планували медіакампанію, метою якої було скомпрометувати АТБ з подальшою метою його націоналізації і притягнення до власних рук народним депутатом Сергієм Рибалкою. У ході розслідування ми фіксували факти передачі грошей, отримання ТЗ, виконання ТЗ окремими експертами, народними депутатами в різних засобах масової інформації та в мережі інтернету. Всі ці факти були передані мною і моїми колегами до Генеральної прокуратури України, до Служби безпеки України. На жаль, на даний час ми маємо тільки відписки і не маємо жодної реакції. Але тоді нам вдалося, можна сказати, підняти цю тему в засобах масової інформації про те, що народний депутат, голова банківського комітету, це парламентсько-президентській державі, голова банківського комітету Верховної Ради – це дуже висока посада. У нас всі кивають, знаєте, на голову Нацбанку, але посада голови банківського комітету, вона є не менш відповідальна. І в цих умовах людина фактично займається рейдерством в таких масштабах. Це для нас було дико. І ми подумали, що те, що ми підняли таку хвилю, це зупинить відповідні дії з конфліктуючої сторони, зі сторони народного депутата. Але з іншого боку ми бачимо, що зараз фактично відбувається нова хвиля, да? Так, що зараз нова хвиля. Ми презентували новий фільм «Журналістське розслідування». Нам вдалося вийти на співробітників Офісу Радикальної партії, які дали нам свідчення, навели факти того, що готується нова масштабна кампанія. Безпосередньо це планується у самих офісах і відділеннях Радикальної партії. І у нас є відеодокази, що агітаційно-пропагандистські матеріали, розтяжки, борди, вони знаходяться в самих офісах, там, де зображення там мережі АТБ з георгіївськими стрічками, з кров'ю і тому подібне, те, що буде використовуватися, те, що мало використовуватися на цих акціях. І що найбрудніше, хотіли використовувати ветеранів АТО, мотивуючи це тим, що корпорація АТБ торгує в Криму, на Сході. І окрім цього, казалося, що коли ми націоналізуємо підприємство на перейде під іншого керівника, то 10% від підприємства воно відійде ветеранам АТО, і вся охорона буде закріплена за ними. Давайте тоді підключати до нашої розмови ветеранів АТО. Пане Олеже, на вашу думку, якою може бути реакція воїнів АТО-ветеранів на спроби рейдерського захоплення мережі АТБ? Ну, насамперед, хочеться сказати про те, що ми будемо захищати всіма силами наших друзів, які нам допомагали в найскрутніші часи, в 2014 році, бізнесменів, які підключилися до допомоги армії. Хочу сказати про те, що відповідь буде адекватною. Хочу сказати про те, що ми вже звернулися до РНБО, зробили відповідні кроки в правовому полі. Але ви знаєте, якщо держава перестає захищати своїх громадян, значить громадяни мають цілковите право за Конституцією захищатися самі. І сьогодні суспільство чекає від хлопців, від ветеранів, від учасників бойових дій, чекають на те, що вони повернуться і почнуть наводити лад в державі.
Я вважаю, що насамперед ми маємо саме такий лад наводити, і ми маємо передавати величезні привіти рейдерам, величезні привіти тим людям, які вважають сьогодні себе владою, які вважають себе сьогодні елітою країни, які ведуть себе взагалі незрозумілим чином, тому що, ви знаєте, якість народного депутата сьогодні впала до найнижчої відмітки. І сьогодні, наприклад, депутати Верховної Ради мали б самі підняти це питання. Не ми мали піднімати це питання, а самі депутати Верховної Ради мали підняти це питання, з ким ми сидимо в одному залі. Але з іншого боку, у депутатів Верховної Ради є недоторканність, і враховуючи там ваші слова про передання вітань, привітів, то їх передавати треба, залишаючись у правовому полі. Залишаючись в правовому полі, але враховуючи те, що роблять зараз народні депутати, виходячи з цього правового поля, коли йде в країні війна, а люди в офшори перекачують величезні кошти. Ви знаєте, що група компаній, якими управляє шановний чи не шановний Рибалко, вони зареєстровані на Кіпрі. І туди перекачуються величезні кошти. При цьому допомога армії визначається там якимось, можливо, там у сотнях гривень. Да, ми поговоримо трошки пізніше про допомогу армії. А я не даремно сказала про депутатську недоторканність. І ми бачимо прецеденти, коли депутат добровільно знімає з себе цю недоторканність, да, або знімає депутатські повноваження для того, щоб уже неупереджено можна було розібратися в ситуації. Як вважаєте, у цій ситуації, Олексію, варто було би фігурантам цього скандалу зняти депутатську недоторканність із себе? Звичайно, варто, але ми вважаємо, що це мало ймовірно. Є два варіанти виходу з цієї ситуації. Це або відкриття кримінального провадження проти народного депутата Генеральної прокуратури або Служби безпеки. Відповідно, після відкриття цієї кримінальної справи для проведення слідчих дій відповідна інституція направляє до Верховної Ради клопотання про зняття депутатської недоторканності через регламентний комітет. Потім це виноситься на голосування і голосується у сесійній залі. Так, і є другий варіант. Це що ми не розраховуємо на те, що Сергій Рибалко добровільно, як Микола Мартиненко, відмовиться від мандату, що керівництво фракції Радикальної партії Олега Ляшка, зважаючи на репутаційні ризики, розуміючи, що за їхньою спиною, за спиною безпосередньо лідера Олега Ляшка відбуваються підкилимні ігри і використовуються офіційні партійні офіси, вони все-таки натиснуть на депутата з тим, щоб він склав свій мандат. Повертаємося до забезпечення української армії. Пане Олеже, яким є це забезпечення на даному етапі і хто цим займається? Про волонтерів всій державі відомо, а хто ще? На даному етапі забезпеченням армії займається безпосередньо держава, забезпеченням армії займаються волонтери, забезпеченням армії на третьому році війни знову займається населення України. Знову підключаються бізнесмени середньої та вищої ланки і допомагають всім, чим можуть. І ви знаєте, от третій рік війна, а з населення далі тягнуть кошти на забезпечення армії. Я хотів би вам розповісти саме про 2014 рік, тому що це були самі важкі часи. І в 2014 році ті бізнесмени і ті волонтери, які підключилися до допомоги армії, вони надали просто неймовірну, неоціненну допомогу надали. Тому що не можна сьогодні оцінити, наприклад, той тепловізор, який попадав у руки підрозділу і спасав цей підрозділ протягом там місяця тисячі разів. Той оптичний приціл, який давав змогу працювати на дальній відстані, не даючи змоги приблизитися розвідувальним диверсійним групам, і також спасав тисячі життів. Тому цю допомогу сьогодні дуже важко якби оцінити або недооцінити. І те, що ті люди, які відкликнулись, ті люди, які пішли нам тоді на зустріч, сьогодні ми до них відносимося з величезною повагою і будемо їм завжди допомагати.
Відповідно до мережі супермаркетів АТБ, хочу сказати, що неодноразово бачив у Петровському районі там... Донецьк мається на увазі, да? Прошу. В Петровському районі Донецька. Так, в Петровському районі Донецька, на окупованій території неодноразово бачив розгромлені, розбомблені магазини АТБ. І ви знаєте, було таке навіть чітке переконання, що всі обстріли велися фактично з під'їзних площадок АТБ для того, щоб були, коли йде, якби, ну, як кажуть, отвєтка йде від нас, то фактично більшість попадає саме туди по цим магазинам. Безпосередньо у зоні зіткнення зараз, що відбувається, я хотіла би зараз більше поговорити про так званий продуктовий туризм у контексті, знову ж таки, теми, яку ми обговорюємо. Хто буде, Олег, Олексій? Я, ви знаєте, ми стояли в Мар'їнці, і там був пропускний пункт. Через цей пропускний пункт проходила величезна кількість населення і тих людей, які проживали безпосередньо в Донецьку. Вони проходили через пропускний пункт для того, щоб піти в Кураховому, в мережі АТБ скупитися і піти на зворотню в Донецьк, і там це викласти, там на базарчиках продають або в своїх кіосках особистих, власних. Це є фактом заперечення того, що стверджує Рибалко про те, що там на окупованій території працює мережа АТБ. Якби вона там працювала, то, мабуть, би цього продуктового туризму просто б не існувало. Для чого нести це в сумках, якщо просто пішов і купив, навіть якщо воно там, можливо, трохи дорожче. А продуктовий туризм – це дуже проста істина, до якої фактично влада не прикладає ніяких, ну, не концентрує на цьому увагу, тому що бабці, які проводили референдум у Донецьку, вони йдуть на карточки, отримують пенсію, в АТБ розраховуються за продукти, ці продукти приносять в Донецьк і там продають за рублі. Угу. Отака, ну, бізнес, отакий, да? Так, да, такий бізнес. То треба зауважити ще, що мережа АТБ – це доволі крупний роботодавець, порядка 50 тисяч робочих місць, да, і 50 тисяч людей забезпечені таким чином роботою. І читала, що щороку в бюджет у вигляді податків приблизно 5 мільярдів 5,5 іде, да? Навіть, да. Тим більше. Уже хтось підраховував втрати ось впродовж цього всього конфлікту, да? АТБ несе втрати, бюджет, мабуть, ж несе втрати. Якщо не владнати цю ситуацію, якими можуть бути наслідки, Олексію? Ну, наслідки, це найгірший наслідок, який може бути, це, звичайно, націоналізація. Зараз ми маємо ситуацію 5,5 мільярдів податків і близько 650 магазинів на контрольованих Україною територіях. Ми можемо тільки здогадуватись, як буде управлятися це підприємство з такою масштабною логістикою. Ми маємо розуміти, що це не просто 50 тисяч працівників, там, касирів або грузчиків в магазинах АТБ. Це підприємства продуктові, які розташовані по всій території, які виготовляють власну продукцію для того, щоб полегшити логістичні доставки. Вони розсереджені по території всієї України. Те, як буде керуватися це підприємство, викликає великі сумніви. Тому що зараз дуже мало ефективних державних підприємств. А нащо робити підприємство ефективним, якщо можна робити його ефективним неофіційно і ці гроші кудись виводити. Окрім цього, ми маємо розуміти, що це може використовуватися також в політичних цілях. Ні для кого не секрет, для того, що зараз корпорація АТБ, вона виставляє найнижчі ціни на соціальні товари серед інших мережі супермаркетів. Якщо зберігати цю тенденцію і підприємство буде націоналізоване, то це буде мережа соціальних супермаркетів, де спокійно можна проводити політичну агітацію, використовувати в своїх брудних політичних цілях, наживаючись з того, що люди настільки бідні, що
що їм доводиться скуповувати тут і через це отримувати в своє ухо пропаганду. І тому таке потрібно. Ну, ви говорите про найгірший варіант розвитку подій, але невже ніяк не можна завадити націоналізації? Невже немає іншого виходу для того, щоб владнати цей конфлікт, припинити цю війну фактично? Ну, тому ми займаємося цим питанням, ми про це говоримо. Піднімає питання в публічній плоскості, у засобах масової інформації. Крім того, це відповідні звернення у правовому полі. І ми вважаємо, що все-таки таким чином громадський розголос, він допоможе вирішити цю проблему. Як ми знаємо, в Верховній Раді зареєстровано законопроект про націоналізацію АТБ. І там вже половина депутатів, які його підписували, як співавтори, вони вже відмовилися від своїх підписів. Тобто люди, знаєте, або на емоціях, або на якихось договорняках, як це робиться у нас в Верховній Раді, підписали. Потім зрозуміли, що це дуже масштабно, що це викликає суспільний резонанс, і не захотіли все в'язуватися. Там такі підписи стоять, там Тетяна Чорновіл, тобто, яка вже відома, да, за заказом Пашинського в Житомирі. Так що така компанія зібралася професіоналів своєї справи. Ну, з іншого боку, не все ще втрачено, і, в принципі, так, можна... Якщо навіть люди відкликали до винесення цього проєкту до сесійної зали свої підписи, це говорить про те, що відповідні підписи зараз не поназбираються. І тому ми максимально хочемо розкрити правду і показати фактаж, який є, щоб народні депутати не мали ніякої причини голосувати за подібні законопроекти. Панове, я вдячна вам за участь у цій програмі. Час добіг кінця, і ми маємо завершувати. Хочу нагадати, що моїми співрозмовниками були журналіст-розслідувач Олексій Станчевський та ветеран АТО Олег Кравець. Ми говорили про скандал навколо торговельної мережі АТБ, чому він спалахнув і кому це вигідно. На цьому поки все. Я прощаюся до наступного ефіру. Побачимося.